У головному управлінні Державної фіскальної служби у Миколаївській області організували брифінг. На ньому фахівці розповіли про застосування касових апаратів у сфері продажу побутових товарів. Цьогоріч до Податкового кодексу України внесли зміни. Тепер підприємці, які реалізовують побутову техніку, повинні обов'язково використовувати касові апарати. Мається на увазі продукція, що підлягає гарантійному обслуговуванню або заміні. Головні зміни з 8 травня 2017 року стосуються діяльності фізичних осіб-підприємців, які знаходяться платників єдиного податку першої, другої, третьої групи, незалежно від обсягу доходу, незалежно від місця здійснення діяльності. Фахівці фіскальної служби пояснили, що неодноразово спілкувалися з власниками торгових мереж та магазинів. Пояснювали їм необхідні застосування реєстраторів розрахункових операцій, однак деякі поставились до законних вимог безвідповідально. Тривалий час певними підприємцями було тривале очікування, що цю зазначену норму закону відтермінують чи змінять. Середня вартість касового апарату – від 4 до 6 тисяч гривень. Наразі на Миколаївщині їх зареєстровано 250. Це невеликий відсоток від усіх торгових мереж, які продають побутову техніку. Щоб змусити підприємців поважати закон, чиновники пообіцяли застосовувати фінансові санкції. Ми хочемо відмітити, що ГУДФС Миколаївської області запрошує підприємців, які реалізують складну побутову техніку, до Державної податкової інспекції за місцем реєстрації, для реєстрації безпосередньо цих касових апаратів, та попереджає, що за недотримання вимог діючого законодавства фіскальними органами будуть вжиті відповідні заходи – фінансові, вплоть до адміністративного арешту майна. У фіскальній службі зазначають, динаміка кількості реєстрації касових апаратів все-таки позитивна, і закликали всіх покупців обов'язково викривати порушників. Володимир Степанов, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.